Всім привіт! Ви на каналі Львівмедіа, мене звати Арсен Данилюк. І я ніколи не думав, що мені коли-небудь доведеться розбиратися із російськими підлітковими субкультурами. От чесно, я думав, що я вже надто старий для цього, мене геть зовсім не хвилюють переживання російської школоти, чим вони там захоплюються, через що конфліктують. Ну, але виявилось, що наша рідна українська школота, принаймні значна її частина, швидко, просто блискавично переймає російську моду. Йдеться про російську так звану ПВК Редан чи Рьодан, не знаю як правильно. І от вчора сотні юних українців вирішили привернути до себе увагу. Що ж вони привернули? Давайте тепер розбиратися. Отже, вчора у другій половині дня групи неповнолітніх спробували влаштувати масові бійки біля торгових центрів відразу у кількох містах України. Це Київ, Харків, Львів, Житомир. Поліція про ці спроби знала наперед, тому побитися у підлітків не вийшло. Найбільше їх зібралось у Харкові на площі Конституції. Начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов повідомив, що поліція встановила 245 людей, з яких 30 лише повнолітніх. Серед неповнолітніх 149 хлопців і 66 дівчат. Місцева поліція поставилась до цієї історії серйозно. Вони зареєстрували справи за фактами готування до масових заворушень. Це від 5 до 8 років і втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Це від 3 до 7. Крім того, батьків підлітків можуть притягнути до адміністративної відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дітей, і це до 1700 гривень штрафу. У Києві підлітки зібралися біля торгового центру «Гулівер», там теж поліція спрацювала на випередження, столичні поліцейські лаконічно повідомили, що конфлікт між молоддю вони попередили, а його учасників доставили до відділків поліції для встановлення осіб та з'ясування обставин. У Львові та сама історія. Група підлітків зібралась біля торгового центру «Форум». На місці події було кілька екіпажів поліції, які не дали організувати бійку. Житомир. На пішохідній вулиці в центрі міста зібрались близько 100 підлітків. Бійки там теж не було. Місцева поліція про затриманих не повідомляє. Журналісти видання «Житомир.Інфо» запитали у кількох учасників цього зібрання, що вони тут роблять. Доброго дня. А ви не хочете якісь дати інтерв'ю з приводу зібрання, розповісти? Ні? Окей, вибачте. Не хочете якісь інтерв'ю дати, розповісти з приводу цього зібрання, чого прийшли і там, і так далі? Ну, якби інтерв'ю ніхто не хоче давати. Як бачимо, ніхто не зміг чи не захотів пояснити, що вони тут роблять. В Івано-Франківську щось подібне було на день раніше, минулої неділі. Є відео, на якому кількадесят підлітків бігають центром міста. Хто вони, куди біжать і навіщо – невідомо. Припускаю, що вони шукають цю ПВК «Рьодан». Усі ці випадки привернули увагу медіа. Журналісти почали з'ясовувати, що воно таке, цей ПВК «Рьодан», звідки воно взялося, як воно опинилось серед нас. Ну, по-перше, ПВК «Рьодан» – це не приватна військова компанія, це підлітки просто присвоїли собі популярну абревіатуру для зайвого пафосу. Насправді, це анімешна підліткова субкультура, вона виникла в російських соцмережах, натхненна аніме-серіалом «Hunter x Hunter». У цьому мультсеріалі є банда під назвою «Рьодан», її символи – це чорний колір, павуки і цифра 4. В Росії про цю субкультуру почали говорити 22 лютого цього року після бійки у торговому центрі «Авіапарк» в Москві. Телеграм-канали тоді написали, що представники «Рьодана» побилися з іншими підлітками через те, що одним не сподобалось, як одягнені інші. У результаті бійка стала масовою, охопила кілька поверхів торгового центру. Інша велика бійка в Росії сталася 26 лютого у Санкт-Петербурзі у ТЦ «Галерея». Там бійка теж зав'язалась через те, що одні підлітки почали вимагати пояснити за шмот в інших. Справа там теж була у «Рьодан». Отже, «Рьодан» справді існує в Росії. Принаймні є відеопідтвердження масових бійок російських підлітків із різних субкультур. Наскільки я розумію, в Росії вже кілька років діють такі собі офніки. Це такі гопніки на мінімалках. Різниця між ними в тому, що гопніки зазвичай провокують конфлікти, щоб пограбувати жертву, ну там телефон відібрати чи гроші.
А офніки на кримінали ти бояться. Вони просто чіпляються до інших підлітків, що носять неправильний, на їхню думку, одяг, чи зачіски, чи слухають якусь неправильну музику, і роблять це заради самої бійки. Ну, ще потім з переможеного неформала можуть познущатися, зняти це знущання на відео, викласти в якийсь тік-ток. Як бачимо, російське суспільство не зраджує своїм скрепним традиціям безглуздого насильства і знущання над слабшими. І от серед цих офніків з'являються якісь бойові анімешники, які самі збираються в банди і йдуть у бій проти своїх ідеологічних ворогів. В Росії, до речі, на це ПВК Рьодан влаштовують справжні облави. Там будь-який неформальний рух, навіть анімешників, сприймають як потенційну загрозу режиму. Інша справа – старі добрі хулігани. Але чи є цей ПВК Рьодан в Україні? Тобто, чи є в Україні реальні підлітки, що фанатіють від конкретного аніме-серіалу, носять одяг із зображенням павуків цифрою 4 і влаштовують при цьому масові бійки? Мені не вдалося знайти жодного фото чи відео підтвердження їхнього існування. Більше того, у мене вже склалося враження, що ПВК Рьодан в Україні – це абсолютно міфічна історія. Тому що у кожному місті про збори оголошували на щойно створених телеграм-каналах, анонімних телеграм-каналах, з доволі малою кількістю підписників. І тут же ж хтось паралельно створював ще один анонімний телеграм у кожному місті – «Антірьодан». Туди вже залучалися в рази більше учасників, і там вже були заклики іти бити павуків. Тобто я маю стійку підозру, що менша частина підлітків, які вчора збирались біля торгових центрів в українських містах, прийшли проганяти мерзотних російських анімешників зі своїх міст. А більша частина підлітків прийшли просто подивитися, що буде. І мета цього всього була зібрати в одному місці кілька десятків заряджених на бійку юнаків. Ну, натовп юних, збуджених і не найрозумніших підлітків – це дуже хороше середовище для провокацій. Раптом повз буде проходити якийсь звичайний анімешник. Його могли б прийняти за члена ПВК «Рьодан» і маємо готову бійку. Можна навіть спровокувати якесь заворушення, адже всі ці сходки відбувалися якраз біля торгових центрів. Ну, це якщо дотримуватись гіпотези, що вся ця історія – це інформаційно-психологічна операція, інспірована нашими російськими ворогами. Власне, таку оцінку дав начальник харківської поліції Володимир Тимошко, цитую, «Війна йде не тільки на полі бою, ворог хоче знищити нашу країну і використовує наших з вами дітей задля досягнення своїх кровожерливих цілей». Кінець цитати. З іншого боку, це міг бути чийсь злий жарт. Щоправда, щоб влаштувати такий жарт, потрібні скоординовані зусилля кількох десятків досвідчених інтернет-тролів. Зрештою, цього разу все закінчилось успішно завдяки діям поліції. Але найсумніше в цій історії, що досі надто багато українських підлітків сидять в російських соціальних мережах, в яких якісь павуки воюють з якимись офніками, і ці українські підлітки переносять російські історії у свою реальність. І, чесно кажучи, я не знаю, що з цим робити. Можливо, коли ми остаточно забудемо російську мову, у нас будуть якісь свої українські субкультури. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте зауваження, пишіть його коментарі. І якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.